Двоє колишніх однокласників Анни Франк, завдяки щоденнику якої світ дізнався про звірства нацизму під час Другої світової війни, вшанували пам'ять єврейської дівчини у день, коли їй могло б виповнитися 90 років. 89-річний Альберт Гомес де Маскіта і 90-річна Жаклін Ван Марсен приєдналися напередодні до групи студентів у Нідерландах під час відвідин квартири у Амстердамі, де мешкала Анна Франк із родиною. 12 червня 1942 року на своє 13-річчя Анна отримала у подарунок щоденник, у якому і робила записи між 1942 і 44 роками, перебуваючи у спеціально облаштованій схованці, перш ніж була заарештована і відправлена у нацистські концентраційні табори. Анна померла у віці 15 років у таборі Берген-Бельзен у Німеччині у 1945 році. До того вона перебувала в Освенцимі у Польщі.